У новому році переселенцям не потрібно актуалізувати інформацію про себе для отримання виплат від держави. Наприкінці грудня 2022-го уряд ухвалив постанову про те, хто має право на таку допомогу. Як відомо, українці, які мусили покинути рідний дім через війну, отримують державну допомогу на проживання. Для людей з інвалідністю та дітей розмір виплат складає 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень. Наразі у Вінницькій територіальній громаді проживає 45 тисяч переселенців. Близько 12 тисяч з них – діти. Вони всі отримують допомогу своєчасно і нікому не потрібно по-новому звертатись, подавати документи. Тобто все буде відбуватись автоматично, так як зараз у нас воєнний стан. І було роз'яснення і нашого віце-прем'єр-міністра, тобто міністра з питань реінтеграції окупованої території Ірини Верещук, де також було сказано, що всі внутрішньо переміщені особи отримують допомогу автоматично.